на медовий місяць у вас був. Ну, як нещодавно. Ви одружилися, був медовий місяць, ви приїжджали по Грузії, Україні. Чого на Волині не заїхали, не провели тут пару днів? От знаєте, і точно такі самі питання мені ставили з Чернігівської області. Кажуть, що ж ви до нас не заїхали. От, а в Сумській мене оголосили вже персоною нон-грата. Ну, кажуть, як то так? Кажу, ми ще розуміємо на Волинь. Ну, до нас, ну, от якось так. А, я не знаю, ми якось планували нашу весільну подорож так, щоб було, знаєте, і вовки ситі, і вівці цілі. Період нашої поїздки весільної, він співпадав з кількома іграми збірної України з футболу, а я є великим прихильником нашої збірної. От, а дружина просто хотіла кудись вирватися так, щоб телефони не працювали і так далі. Тому ми спочатку вискочили на Тбілісі і звідти швиденько в Кахетію, просто відсипались, частувались хінкалі вином, спілкувалися з місцевим людом, співали пісень, милувались горами, Алазанською долиною, краєвидами. А потім перелетіли з Тбілісі через Київ в Львів, побули на футболі, потім переїхали до колеги в Ужгород, сіли йому в машину і поїхали в Словакію знову ж таки на футбол. От, але таким чином відкрили для себе ще одну країну, якою я був дуже подивований. Я ніколи не думав, що є ще десь за кордоном країна, в якій мені не знадобиться для спілкування з населенням місцевим ні англійська, ні російська. Це в Чехії? Це в Словакії. Так, тому що, як виявилось, словацька і українська мова напрочуд pretty close. Так, дуже, дуже, дуже подібні. І я, як зараз пам'ятаю, ми зайшли в якийсь кафе і намагалися випитати в адміністратора, чи тягне в них Wi-Fi англійською, з ним спілкуюсь. Він щось морщився, каже, звідки? Ми кажемо, Україна. Він каже, говори українською. І він говорив словацькою, я говорив українською, ми прекрасно один одного розуміли. Ну, маса подібних слів, речень, які складаються однаково.